То матч більше від Климчука за рух не зіграв ніхто. Правда чи неправда? Неправда. А чому так? Тобто ти вважаєш, що більше, аніж 100 матчів ніхто? Зіграв. Ні, зіграв Юрій Купина, якщо я не помиляюся. Ого! Да. Як ти думаєш? Так, да, я теж це знаю. Цей факт я знаю. Було фото. Хтось ну, з руху виставляли. Ще пам'ятаю, на Маркевича йому цю футболку вроді дали. Так. Так, це правда.